Мої вітання, шановні! Ви на каналі Автозвук.ua. І сьогодні у нас на огляді буде зарядний пристрій від компанії Hyundai, модель HY810. Даний зарядний пристрій відноситься до нового модельного ряду і, відповідно, має оновлений дизайн. Корпус зарядного пристрою виготовлено з досить якісного пластику. Тут він різнофактурний і різнокольоровий. При цьому, окрім пластику, в виробництві корпусу не застосовано ніяких додаткових матеріалів. Тобто в нас немає якихось спеціальних захисних накладок, які могли б захистити зарядний пристрій від механічних пошкоджень. Якщо мені не зраджує пам'ять, то у попереднього покоління якраз були такі накладочки, і мені здається, що в новому поколінні вони також не завадили. Що стосується всього іншого, то, в принципі, конструкція тут стандартна. Це моноблочний зарядний пристрій. На тильній стороні у нас є отвори для кріплення зарядки на стіні. Клас пили вологозахисту IP65, тобто це майже герметичний зарядний пристрій, його можна залишати під дощем, можна розлити на нього воду за необхідності, нічого з ним не станеться. Тобто, з точки зору захищеності від потрапляння всередину пилу, бруду або вологи, цей зарядний пристрій можна точно вважати герметичним. Відповідно, це і впливає на безпеку його використання. 810-та модель має максимальний зарядний струм 8 ампер, і завдяки тому, що це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій, з таким струмом ця зарядка може заряджати акумулятори ємністю до 150 ампер-годин. Якби мова йшла про трансформаторний зарядний пристрій, то зі струмом 8 ампер ми були б обмежені ємністю акумуляторів приблизно до 80 ампер-годин. Тому наявність інтелектуальних функцій і також можливість імпульсної зарядки дозволяє ось таким інтелектуальним імпульсним зарядним пристроєм при меншому зарядному струмі працювати з батареями більшої ємності. Також цю зарядку можна використовувати з акумуляторами ємністю до 220-225 ампер-годин, але вже виключно в режимі підтримки або підзаряджання. Тобто, якщо в нас акумулятор трішки розрядився, ми можемо з цим зарядним пристроєм його підзарядити. Для повного обслуговування нам доступні батареї, ще раз повторюсь, ємністю до 150 ампер-годин. Також зауважимо, що це дуже універсальний зарядний пристрій. Він може працювати з батареями на 6 і 12 вольт, і також з батареями будь-якого типу. Звичайні свинцево-кислотні, кальцієві, ЄФБ, АГМ, гелеві і навіть літієві акумулятори ми можемо спокійно заряджати цією зарядкою. При цьому від нас не потребується ніяких додаткових знань чи зусиль, адже це інтелектуальна зарядка з будованим мікропроцесором і, в принципі, вона сама знає, який тип акумулятора як потрібно заряджати. При цьому зарядний пристрій не просто заряджає акумулятор. Зарядка відбувається в багато етапів. Максимальна кількість етапів – 9. І в залежності від стану акумулятора і його типу, зарядний пристрій може автоматично включати або виключати певні етапи для того, щоб процес зарядки був максимально правильним і максимально ефективним. Також тут є функція десульфатації. Її ми можемо використовувати для акумуляторів, які зазнали глибокого розряду, для того, щоб відновити характеристики батареї і продовжити її термін експлуатації. До акумулятора зарядний пристрій під'єднується стандартним чином. У нас є ось такі звичайні затискачі, в народі називаються крокодили, ну і до розетки також звичайною вилкою на 220 вольт. Нас завжди цікавить, як виконано з'єднання між затискачами і дротом безпосередньо для заряджання акумулятора. Як ми бачимо, в даному випадку все зроблено дуже правильно. В нас дріт зафіксований в декількох місцях, і так як це багатожильний дріт, для того, щоб місце контакту не послаблювалось, спочатку дріт було гільзовано, а потім вже зафіксовано на корпусі самого затискача. Ось такий варіант з'єднання я вважаю дуже правильним, і в цьому виконанні він мені подобається. Процес використання зарядного пристрою вимагає від користувача лише одного єдиного вміння. Вміння натискати лише одну єдину кнопку на корпусі зарядного пристрою. Все, більше нічого
не потрібно робити. Під'єднавши зарядний пристрій до автомобільного акумулятора, при цьому акумулятор можна зняти з автомобіля або заряджати акумулятор одразу на автомобілі. Але перед цим потрібно прочитати інструкцію, там вказано, як це правильно робити. Але все ж таки виробник передбачає таку можливість, і це дуже важливо для певної категорії автомобілістів. Далі, коли ми під'єднали зарядний пристрій до акумулятора і все зробили правильно, зарядний пристрій показує нам напругу батареї. І натискаючи оцю кнопочку «Мод», ми обираємо необхідний режим роботи. Це може бути 6-вольтовий режим для мотоакумуляторів, може бути режим для автомобільних акумуляторів, також окремий режим для АГМ-акумуляторів. І цей режим ми використовуємо, якщо на вулиці холодно. Наприклад, якщо в нас температура там нижча, ніж плюс 5, нам потрібно заряджати акумулятор трішки більшою напругою. І ось цей режим з сніжинкою ми можемо використовувати або для АГМ-акумуляторів, адже вони також заряджаються вищою напругою, або для звичайних акумуляторів, якщо ми заряджаємо акумулятор в гаражі, на подвір'ї або в там боксі, де немає опалення. Далі ще один режим. Це режим заряджання літіонних акумуляторів. Ну і відповідно, в принципі, все. Зарядка відбувається в нас в 9 етапів. Наприклад, ми зараз обираємо автомобільний режим. Ці етапи включають в себе і діагностику акумулятора, і відновлення, і імпульсний режим, і після заряджання аналіз, чи може акумулятор утримувати заряд. Тобто, чи дійсно він придатний для подальшого використання. Якщо акумулятор буде непридатним до використання, на дисплеї зарядного пристрою з'явиться помилка. Також помилка може з'явитись, якщо ми, наприклад, неправильно під'єднаємо клеми до акумулятора. Ну, просто переплутаємо їх місцями. В такому випадку у нас нічого страшного не станеться, просто буде відповідна індикація, що ми переплутали клеми місцями. Також подібного роду індикація може виникати, якщо там було коротке замикання тощо. Тобто зарядний пристрій у нас повністю захищений від будь-яких помилок, які може зробити автомобіліст при заряджанні акумулятора. Отже, незважаючи на широчезний функціонал даного зарядного пристрою, а тут є всі необхідні і сучасні функції, сама по собі зарядка дуже проста у використанні. Її достатньо просто під'єднати до акумулятора, наклацати одну єдину кнопочку і спокійно йти у своїх справах. Більш того, після того, як акумулятор буде повністю заряджено, зарядний пристрій перейде в режим зберігання і буде підтримувати максимальний рівень заряду в акумуляторі. І, наприклад, ми можемо прийти там через тиждень, через 5 днів і отримати повністю заряджений акумулятор, не хвилюючись за те, що він там перезарядиться, вийде з ладу чи ще щось. Навпаки, зарядний пристрій буде підтримувати акумулятор на його максимальних характеристиках. І, на мій погляд, це дуже зручно і прикольно, адже інколи нам доводиться заряджати не тільки автомобільні, а й домашні акумулятори. Ну і, наприклад, ми можемо на вихідні поставити акумулятор на зарядку, поїхати відпочивати, поїхати у справах і врешті-решт, повернувшись, отримати повністю заряджений, готовий до експлуатації акумулятор. Стосовно мінусів, то об'єктивно я їх тут не бачу. В принципі, зарядний пристрій дуже класно сконструйований, якісно зібраний, всі контактні з'єднання також правильно зроблені і тут присутній весь сучасний функціонал, і до того ж ним дуже легко і просто користуватись. Ми спокійно натисканням лише однієї кнопки можемо заряджати або відновлювати акумулятори будь-яких типів. Також ми спокійно можемо працювати з акумуляторами якихось таких сучасних технологій. Це можуть бути літіонні акумулятори, EFB-акумулятори тощо. Тобто будь-який акумулятор, при цьому ємністю до 150 ампер-годин, ми можемо зарядити і обслужити. Ну і також, якщо ми використовуємо акумулятори більшої ємності, їх ми можемо просто підзаряджати. Відповідно, в автомобілях у нас використовуються батареї, ну, зазвичай до 100 ампер-годин, а все, що вище, це якісь там домашні тягові батареї. І тому цей зарядний пристрій можна використовувати як в автомобілі, так і в побуті. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою, і все буде Україна!